Вулиця Омеляна Поповича. Це вуличка у центральній частині міста, що сполучає вулиці Августина Волошина та Глібова, утворюючи перехрестя з вулицями Григоровича та Мартовича. Вулиця утворилася під час глобального впорядкування Львова на початку ери місцевого самоврядування. Відома від 1863 року як вулиця Гончарська Нижча, згодом – Огродова. А від 1885 року – вулиця Йоахима Лелевеля, на честь польського історика та політичного діяча-демократа, одного з організаторів польського листопадового повстання, яке вибухнуло 1830 року проти російського царату. У 1941 році німці перейменували її на вулицю Еріка-Штрасе. У повоєнні часи вулиця була перейменована на вулицю Верещагіна на честь московського художника-баталіста Василя Верещагіна. Сучасну назву вулиця отримала у 1993 році на честь українського педагога, публіциста, громадського та політичного діяча Буковини кінця 19-го, початку 20-го століть Омеляна Поповича. Вулиця забудована у стилях класицизму, історизму та конструктивізму. Декілька будинків на вулиці внесено до реєстру пам'яток архітектури місцевого значення. Під другим номером триповерхова кам'яниця, споруджена у 19 столітті. У міжвоєнний період в будинку містилися редакції польських часописів «Газета торгова щоденна» та «Ранковий кур'єр». На початку 20-го століття у будинку мешкала театральна акторка львівської опери Ірена Сольська. Триповерхова кам'яниця під п'ятим номером споруджена у 19-му столітті на розі сучасних вулиць Поповича та Мартовича. За Польщі у будинку містився промислово-торгівельний дім «Терма». Поруч під номером 5А – триповерховий житловий будинок. На початку 20-го століття власником будинку був промисловець Гедеон Гедройц. Також тут мешкав професор історії освіти та шкільництва Львівського університету Станіслав Лемпицький. Двоповерховий житловий будинок, що під шостим номером, споруджений 1870 року. На початку 20-го століття в будинку мешкав власник місцевої друкарні Бернард Мюллер, дружина якого видавала журнал «Кухня і здоров'я». На початку вересня 2020 року магістрат погодив детальний план, що передбачав знесення будинку на вулиці Поповича, 6, та будівництво на його місці п'ятиповерхового житлового будинку з вбудованим підземним паркінгом. На земельній ділянці між будинками номер 6А та 8 у радянські часи діяв пункт приймання склотари, а також тут розташовувалися приватні гаражі та бомбосховище. 2015 року на ділянці мав повстати шестиповерховий житловий будинок з автостоянками та офісними приміщеннями. Через відсутність дозволів на початок будівельних робіт, низку порушень будівельних норм забудовником та протест мешканців навколишніх будинків, будівництво новобудови було заборонено. Нині ділянка огороджена металевим парканом і стоїть пусткою. Триповерхова кам'яниця під восьмим номером споруджена у 19 столітті. У першій половині 20-го століття у будинку мешкав польський бібліотекар, письменник-публіцист, культурний діяч Вітольд Белза. Під номером 9 – триповерховий будинок, споруджений у 1908 році за проєктом архітектора Адама Опольського для потреб приватної чоловічої школи імені Святого Юзефа. Школа була заснована згромадженням шкільних братів-салезіанів, які також займалися благочинністю і опікою над шкільними закладами та будинками дитини. Це була перша школа салезіанів у Польщі та Галичині. У повоєнний час совітські окупанти облаштували тут середню школу номер 54. Нині тут діє юридичний факультет Львівського державного інституту новітніх технологій та управління. Номер 17 – триповерхова кам'яниця, споруджена у 19 столітті. В будинку мешкали польський історик, багатолітній директор бібліотеки Осолінських – Войцех Кентшинський та польський славіст-бібліотекар Владислав Тадеуш Вислоцький, який згодом теж очолював бібліотеку. Ось така вона історія цієї затишної вулиці у центральній частині міста.